переваги розташування, впізнаваність завдяки місцевому підприємству та провічне ремонти доріг. Сьогодні у програмі «Позиція» будемо говорити про Павлівську громаду. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас! Разом зі мною у студії сьогодні такі люди: Андрій Сапожник, голова Павлівської громади, та Олена Кузьмич, консультантка з комунікації Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Добрий вечір, глядачі. Перш ніж розпочати наше обговорення про Павлівську громаду, пропоную переглянути коротеньку довідку. Павлівська сільська громада розташована у Володимир-Волинському районі. Утворена 15 серпня 2016 року шляхом об'єднання Жашковичівської, Завидівської, Павлівської, Переславичівської, Риковичівської, Старопорицької та Топилищинської сільських рад Іваничівського району. У 2017 році добровільно приєдналися Колонська, Милятинська та Радовичівська, у 2020-му – Луковичівська сільська рада. Загалом громада складається із 20 сіл. Населення – 7960 людей. Площа – 158 кілометрів квадратних. На території громади працюють виробничі підприємства, одне з найбільших – пивзавод. Також місцеві займаються сільським господарством, вирощують фруктові дерева та енергетичну лозу. Крім цього, на території громади є відомі фермерські господарства. Одне з них розташоване у селі Старий Порицьк. Павлівську громаду, і, зокрема, Павлівку часто асоціюють з пивзаводом, який чи не найстарший взагалі в Україні. Хочу, в принципі, з цього почати говорити про бізнес. Як співпрацюєте з ним? Чи лише сплачує бізнес податки і все, чи все-таки якусь соціальну допомогу також надає? Ну, крім Павлівського пивзаводу, на території Павлівської територіальної громади є ще багато інших відомих підприємств, з якими ми співпрацюємо. Це і Порицьке господарство, яке займається органічною продукцією. Також у нас на території є часниковий завод. Павлівський пивзавод дійсно одне із найстаріших підприємств. Фактично пивзавод свою діяльність ще розпочав за графа Чацького, тобто в ті часи на деякий час призупинив свою діяльність, а зараз знову повноцінно працює. Також Павлівський завод один із найбільших платників податків нашому бюджету. Ну і соціальні також у нас є з ними різні програми. Фактично постійно на новорічні та різдвяні свята допомагають солодкими подарунками. Ну і крім Павлівської громади, я думаю, що багато інших владних кабінетів працює з Павлівським пивзаводом, бо досить приємно зайти і бачити в кожного на столі Павлівську Йорданку. Якщо ви кажете, що саме пивзавод є один із найбільших платників податків, йдеться про акцизний збір чи ні? Чи акцизний налог? Дивіться, фактично акцизний збір – це є дуже така велика проблема, за яку ми постійно говоримо і за яку ми завжди боремося. Бо я рахую, що несправедливо, що цей акцизний збір, який сплачує Павлівський пивзавод, всі кошти йдуть в державний бюджет. Це несправедливо, бо від заправок, якщо заправка знаходиться на території цього чи іншого населеного пункту, ті податки йдуть в місцевий бюджет, а від акциз від Павлівського пивзаводу все йде в державний бюджет. Нам тільки йде невеличка частинка з продажу, тобто пива в закладах, які функціонують на території Павлівської громади. Фактично понад 3 мільйони гривень ми втрачаємо, які йдуть в державний бюджет. Ми вже і зверталися до народних депутатів, ми зверталися в Асоціацію міст України, щоб вони нам спільно допомогли відстояти це питання, щоб хоча б якась частинка 50 чи 60% лишалося в нас на місцях. Але ми ще про це не можемо домовитися, щоб це воно так відбувалося. Чи є, бодай, якась можливість, що цей акцизний податок на виготовлення алкоголю йтиме саме в громаду? Ну, я би сказала, що питання акцизу – це те питання, яке йде постійно на контролі. Тому що це, скажімо, та така маржа, та така вилка, яку громада може трошечки собі отримати. Проте, як ми знаємо, будь-що в нашій державі – це тривалі переговори, домовленості і, зрозуміло,
зрозуміло, що за цими домовленостями стоять ще домовленості. Звичайно, я думаю, що асоціація міст, якщо ну тут залежить будь-яка проблема, навіть не акциз, от умовно кажучи, якщо є якесь питання, потрібно, щоб не один, наприклад, голова громади там постійно звертався кудись, а наприклад, всі члени асоціації, ну або там всі члени чи всі члени ну всі громади, які знаходяться на території області, території України. Тому що я вам поясню якби логіку. Якщо звертається маленька кількість голів, то для верхівки нашої держави чи для депутатів, ну вони такі, це не проблема. А коли є, наприклад, 100 звернень, чи це акциз, чи це ПДФО, чи це будь-яка інша проблема, коли є багато звернень за підписами голів громад, ну тоді на таку ситуацію, на такий виклик починають звертати увагу, тому що вони вже тоді вже починають здогадуватися, що за цим стоять виборці, за цим вже стоїть якась зацікавленість, і тоді є більше шансів, що будь-яка проблема зрушиться з місця. Тут йдеться про те, що мало людей звертаються, мало голів громад звертаються. Ні, я маю на увазі, по-перше, взагалі це залежить від кому це вигідно, грубо кажучи, так? І говорячи про акциз, як про інші проблеми, ми маємо розуміти, що чим більше голови громад будуть, умовно кажучи, ну, це не зможете назвати давити, швидше лобіювати будь-яку проблему, в тому числі акцизну, тим більше ми матимемо відгук від там нардепів і парламенту і так далі. Тому що, скажімо так, асоціація міст – це орган, який акумулює звернення, допомагає якось юридично з консультаціями з тих чи інших запитань, відповідно, може звернутися напряму до владних інституцій, щоб показати, що зараз громад, напевно, цікавить найбільше. Тобто, ну, вихід такий, ну, якби, стукайте і вам відчинять, напевно, тут такі з будь-якою проблемою така ситуація. Бачите, я тут трошки з вами згідний і не згідний, бо якби в кожній громаді Волинської області був свій пивзавод чи алкогольний завод, який знаходиться на території, то це було б дійсно колективне звернення. А так, фактично, це проблема суто Павлівської громади, бо я ну не чув, щоб ще хтось на своїй території мав. А тоді, можливо, вам просто можливо налагодити контакти з громадами з інших областей, в яких є там ну, схожі якісь пивзаводи, і тоді, можливо, так подавати звернення. Мені здається, що воно тоді виглядає як ну глибше і краще, якщо так, як варіант. Сподіваємося, що дійсно цей акцизний податок і ці півмільйона гривень все-таки йтимуть в громаду. Тут ще інше питання, продовжимо його, про співпрацю громади із локальним бізнесом. Як це правильно робити, чи безпосередньо вести перемовини, чи от дійсно є такий бізнес, який каже, ми і так сплачуємо податки, і нам от з головою цього вистачає. Ну, якщо будемо говорити на рахунок великого бізнесу, дійсно, я дуже дякую тим підприємствам, які в нас знаходяться на території, які сплачують часно податки. За рахунок їхніх податків може функціонувати територіальна громада, але в нас є дуже багато спільних ідей, спільних проєктів, які ми хочемо спільно реалізувати. От, наприклад, один із таких проєктів – це розвиток зеленого туризму. Тобто, для нас, як для органу місцевого самоврядування, вигідно це з цієї сторони, щоб наша громада і наш бізнес міг створювати умови для цього, щоб могли їхати люди з різних куточків України, відвідати нашу місцевість, і відповідно вони будуть заходити в наші магазини, вони будуть тратити свої кошти, і від цього будуть надходити нам додаткові кошти і будуть робитися багатші наші місцеві люди. І от ми в такому напрямку фактично майже один раз на два місяці, а інколи буває кожного місяця, зустрічаємося із керівниками наших підприємств і спільно обговорюємо цю тематику, яка потрібна для нас усіх, як і для бізнесу, так і для органу місцевого самоврядування. Ми перед ефіром з вами говорили про те, що вже частково цей туристичний напрям був зреалізований до карантину, коли приїжджали на одне з фермерських господарств. Можливо, розкажете про це детальніше, хто, власне, це організовував, чи саме громада, чи, можливо, з туроператором якимось певним зв'язувалися, аби це зреалізувати? Ну, так як я вже говорив, в нас є ще, крім Павлівського пивзаводу, є Порицьке господарство, яке займається органічною продукцією, в них є своя сироварня, в них є землі, в них є ферма, корови, коні. І, фактично, це такий був кластер. Крім бізнесу, в нас є ще гарна історія, в нас є досить такі гарні краєвиди. Значить, ми працювали в комплексі Павлівський пивзавод, Порицьке господарство, також використовували територію санаторію «Шахтар», це
санаторій від Волинь-Вугілля, і плюс наші гарні краєвиди, гарне Павлівське озеро і гарні наші ліси. От це була якби то така спільна ідея всіх, що треба нам розвивати зелений туризм. Тобто кожна із підприємств має свою ланку роботи, яка робить для цього, щоб затягнути до нас туризм, туристів. Ну і ми фактично сільська рада зверталася, їздили до, ну ще як не було карантину, їздили по різному різноманітних форумах, де обговорилася тематика туризму, познайомилися з гарними людьми, і оце ми започаткували. Фактично до нас в громаду до карантину було два тури, де із Львова приїжджало два рази по 20 туроператорів. Ми їм показували свої плюси, вони нам говорили про свої мінуси, про наші мінуси, і ми це все хотіли зробити, щоб з цього получилося таке гарне місце для відпочинку. Тобто не два туристичні тури, а два тури самих туроператорів, які об'являлися. Так, які дивилися на нашу місцевість. От ми, наприклад, завезли їх на сироварню. Зробили екскурсію, покаталися на кониках, все супер, все класно, це нас влаштовує. Пішли на Павлівський пивзавод, походили, подивилися, почули історію, подегустували пиво, теж сподобалося. Ну, що вам можна ще показати? Ну, їдемо на наше озеро, так? Ми поїхали на озеро, там питання благоустрою, питання цього, вони покупалися, подивилися, да, класно, на озері класно, ну, нам ще можна було б катамаран, можна було б це, можна було це. Ми собі записали, над тим почали працювати. Чи у 2022 році будете це відновлювати? Ну, ми фактично, одна із наших стратегій – це розвиток зеленого туризму. Тобто ми над тим живемо, ми над тим думаємо. От зараз ми хочемо після новорічно-різдвяних свят запрошуємо Волинську економічну лігу і будемо також це питання обговорювати, як його започаткувати, як його продовжити. Бо ми всі надіємося, що карантин не сьогодні, а завтра закінчиться, ми всі повернемося до нормального життя. І над тим треба працювати. У нас є села, де є гарна така, ну, природня інфраструктура. От будемо говорити, невеличке село Грушів, там гориста місцевість, вона в нас називається, це Волинська Буковель. От є, ну, взагалі є що подивитися, і багато є історичних моментів. От, і я думаю, що це, ну, якби то досить так позитивно буде впливати для цього, щоб Павлівська громада була номер один туристичною громадою Волинської області. Знаєте, минулого ефіру, коли була Олена Кузьмич у нас експерткою, то ми говорили з Олицькою громадою. І Олицький голова теж казав, що він би хотів, тобто будете з ним конкурувати в тому по туризму. Так. Ну, звичайно, бачите, Павлівка – це колись було місто Порицьк, так, яке мало магдебурзьке право, і це був районний центр Порицького району. І ми це все хочемо повернути, тобто наша громада має таку досить гарну насичену історію, і я думаю, що в нас це вдасться, і ну, ми не будемо конкурувати, а ми будемо їм здавати певну кількість туристів, коли ми їх вже не зможемо себе прийняти. Наталь, дозволь, між іншим, можу вам порадити хорошого спеціаліста по історії, до речі, Андрій Павляшик, він історик і займається пошуками цікавих історій в громадах, і, власне, його цікавить історія громад, їхній розвиток, то я думаю, якийсь спільний туристичний маршрут з ним можна буде укласти. Це було би цікаво. Тим більше, якщо є що показати, і багато підприємств. Я зрозуміла. Про вулиці ми говорили про те, що треба, знаєш, ці футболки робити. Там я люблю Олицьку громаду, а Павлівки вже готовий кошечок з павлівськими продуктами, ще якийсь кавалочок ковбаси з сальцем від місцевої газдині. Ми будемо такі робити, типу, візитівки нашої громади. Це буде такий невеличкий кульочок запаяний, де буде частинка пива, частинка сиру. І наші контакти, куди їхати. Мені здається, це буде підкопати більше, ніж футболки. Щойно ця ідея визріла? Чи ви це знали до того, як прийшли до нас? Ця вже ідея в мене, якби то трошки давніше, я вже про неї думаю. Думаю, що ми будемо це пробувати і це будемо робити. Але якщо серйозно, ну, то насправді гастрономічний туризм – це зараз одна з таких великих фішок в туризмі. Тому що люди, вони… Чому всі люблять їздити в Львів? Випити наливку в красивих історичних антуражах. І поїсти реберець. І поїсти реберець. Тобто, власне, люди не їдуть вже там за історією, так? Тому що, на жаль, після війни багато в Павлівці було втрачено, але люди їдуть за враженнями. Їдуть за враженнями. І, власне, якщо громада може дати ці враження, наситивши їх якимись кулінарними смаколиками, ну, то тільки вперед.
але без грошей стити не будеш. Тому давайте перейдемо до питання доходів. Власне, якщо говорити про Павлівську громаду в порівнянні з іншими сільськими громадами в області, то який її фінансовий стан? Олено. Не люблю це питання, тому що, як я завжди кажу, потрібно, всі журналісти, напевно, люди люблять дуже рейтинги, там перше місце, 10-те, 20-те, проте завжди потрібно громади порівнювати навіть не з громадами тієї території, тому що ми знаємо, що громади на Волині дуже різнопланові. Швидше потрібно порівнювати з схожими на неї, але я думаю, тут більше голова скаже. Дохід нашої громади, невеликий, не маленький, ми маємо 25 мільйонів власних доходів. І в нас є дуже така одна величка проблема. Фактично, Павлівська громада – це майже половина всього колишнього Івничівського району. У нас дуже велика така розвинута інфраструктура. Щоб ви собі розуміли, в нас 17 шкіл, 12 дитячих садочків, багато будинків культури. От зараз виникло питання по фельдшерсько-акушерських пунктах. От ми планує на тим, щоб створити свій центр первинно-медико-санітарної допомоги, бо бачимо, що з коштів Національної служби охорони здоров'я там не передбачено коштів на отримання ФАПів. А це для сіл досить така велика проблема, що щоби не було медика в селі, це взагалі дуже велика проблема. От і ми тих 25 мільйонів, це вроді багато, але це фактично не зовсім багато. От і ми отак з однієї сторони на чомусь економимо, з другої сторони щось хочемо створити, і фактично так ми працюємо. Але такі нас цілі – це залучення інвесторів, залучення інвестицій, навіть розвиток у цього зеленого туризму – це люди будуть їхати, це вже додаткові інвестиції. Також наша громада, в нас фактично основний дохід – це орендна плата і плата за землю, тобто велика сільськогосподарська громада. От. Ну і крім цього також, от, як я вже говорив, це і Павлівський пивзавод, це і сироварня. Ще що цікаво, в принципі, якщо говорити про Павлівську громаду, то знаємо, що вона дуже активна от в всяких різних проєктах, як ви кажете, не лише там на території України, а й ви шукаєте закордонних донорів. Що вдалося зреалізувати от завдяки таких можливостях, завдяки грантових проєктів? За рахунок грантових проєктів, фактично, як можна сказати, є грантові проєкти, є проєкти, які йдуть із державного бюджету, тобто ми спрацювали непогано по сільській медицині, тобто в нас на сьогоднішній день є 3 нових класних амбулаторії, 3 нових автомобіля. По грантовій такій міжнародній діяльності ми більше працювали там по культурі, по бібліотеках, маємо дуже класних партнерів в Новоцлаві, це з Польщі, де історія подібна до нашої Павлівської громади. До карантину ми з ними написали спільний такий проєкт, де хотіли трошки так просвітити нашу громаду, їхню громаду, зробити обмін досвідом наших діток, щоб наша молодь могла поїхати до них, їхня молодь могла приїхати до нас, і куча всякого таких цікавинок. Але карантин, на жаль, цей проєкт не пройшов. І стараємося залучити, де ми можемо залучити, щоб можна було розвивати нашу громаду. Але я мушу відзнати, що в Павлівській громаді, напевно, одна з найтаких хороших проєктних менеджерок працює, тому що в свій час ми запрошували представників Павлівської громади розповідати іншим громадам, які тільки починалися шлях після об'єднання, як взагалі потрібно працювати над проєктами, як виглядає проєктний цикл. Тобто це громада, яку не треба вчити в цьому плані, яка навпаки іншим може показати, як треба робити. У нас були такі періоди до карантину, що нам давалося залучити понад 30 мільйонів гривень в рік на розвиток об'єктів інфраструктури нашої громади. Це помітно через те, що там, якщо приїжджаєш в Павлівку, то одразу видно там нову амбулаторію, ЕЦНАП, пункт поліції, і це все дуже близько одне біля одного, і вже видно, що багато всього зреалізовано, і зрозуміло, що не за гроші громади, тим більше, якщо бюджет всього 25 мільйонів гривень власних доходів, от якщо говорити про це. Інше, ви вже теж сказали про... ще хочу повернутися до грантів.
Якщо говорити про 2022 рік, то куди громадам варто звернути увагу і десь, можливо, подати якісь документи, написати проєкти? Олено, можливо, ти підкажеш, що буде? Ну, зараз, напевно, найактуальніше – це січень місяць ми маємо УКФ, це Український культурний фонд. Власне, зараз громади, я так розумію, більшість громад починають. Там є, здається, два напрямки, які будуть цікаві для громад, можна подивитися. Плюс чимало громад розпочинають свою співпрацю з Гувернею. Я так розумію, вони теж обіцяють якісь проекти для громад. Ну, побачимо, що буде далі. І я так розумію, що два сайти, які дивляться громади весь час, це гурт і простір, тому що на них викладають різноманітні вакансії, конкурси, тендери. Плюс я би радила громадам не забувати про сайт Європейського Союзу, тому що і представництво Європейського Союзу в Україні, тому що вони, в принципі, теж викладають якісь цікавинки. Тобто, напевно, те, що має робити проєктний менеджер, він має просто весь час моніторити ці можливості, щоб знайти якусь, може, цікавинку для своєї громади. Знаю, що є дуже багато громад, які просто не розуміють, за що їм спочатку братися, з ким можна проконсультуватися про це. От ви кажете, що з Павлівською громадою 30 мільйонів гривень залучити. В Павлівська в цьому плані крута громада, Зимнівська класна, Голобська. Тобто ті перші громади, які, власне, 5 років тому стали на шлях об'єднання, напевно, тим громадам, які утворилися, називаємо це примусово, давайте називаємо красиво, адміністративним шляхом, які утворилися рік тому і справді ще не знають, навіщо їм і за що братися, я би сказала, що їм просто варто, сісти в одну машину, там, голові, заступнику, головному економісту, можливому проєктному менеджеру сісти і зробити такий маршрут успіху, поїхати в гості до тих громад, які вже цим займаються. Тобто, і плюс громадам не треба забувати про міжмуніципальне співробітництво, тому що гуртом і батька легше бити. Тобто якісь певні проблеми можна і вирішити ще таким чином, не грантовим, грубо кажучи. Я думала, ми пізніше в розмові про це поговоримо, але раз ви вже згадали Зимнівську громаду, то знаю, що ви разом із цією громадою працюєте над проєктом щодо збору твердих побутових відходів та, власне, їхньої переробки. Розкажіть, що вже вдалося зреалізувати, що у планах в цьому проєкті? Ми співпрацювали з екологічним фондом Міністерства екології. Ми тоді, якщо я не помиляюся, залучили десь порядка до 1,5 мільйона гривень. Ми купили сміттєвоз і купили контейнери для сміття. Тобто зараз в деяких селах нашої громади, якщо я не помиляюся, це 7 сіл, проводиться централізований збір сміття, плюс ми також контейнери роздали всі установи наших сіл, тобто школи, дитячі садочки, де ми вже приучимо дітей для цього, що треба пластик окремо, папір окремо, інші відходи окремо. От. А взимно теж є така сама проблематика. Взагалі проблема сміття – це проблема для всіх громад. І ви знаєте, дуже так прикро, що всі говорять про цю проблему, а ніхто не хоче конкретно нею займатися. Бо якщо взяти для однієї громади, де проживає порядку 8 тисяч населення, зробити щось, щоб можна було це сміття чи сортувати, чи переробляти. Це, економічно невигідно, ніхто з інвесторів не схоче зайти і цей проект реалізовувати. От і ми, відповідно, із Зимнівським головою зустрілися, обговорили дане питання і вирішили, що будемо заключимо з ними угоду про співпрацю і будемо спільно працювати в цьому, щоб проблему сміття спільно побороти. Якщо у нас буде дві громади, буде більша кількість населення, відповідно, буде більша площа обслуговування, і я думаю, що нам вдасться спільно знайти інвестора. Ми заведемо інвестора, який зробить сортування сміття, і я думаю, що з проблемою сміття ми будемо так з ним боротися і будемо навчати людей не смітити, бо фактично люди смітять і нас звинувачують, що нас грязно, так? А ми маємо після кожного прибирати. Тобто, що це все повинно вдатися, це буде досить гарно. І коли ми ще почали говорити про проекти, от ще один такий є зараз плюс, от Український культурний фонд фактично заборонив брати участь громадським організаціям з міст обласного значення, тобто для сільських територій буде набагато краще пройти і виграти гранти для цього, щоб можна було
провести якісь досить гарні фестивалі в сільській місцевості. Я ще хочу повернутися до сміття і інвестора. Як думаєте, наскільки легко чи то важко буде його знайти? Тому що дуже часто доходить до того моменту, що потрібно шукати людину, яка буде фінансувати, але таку людину знайти не так. Знаєте, фактично я 6 років працюю головою територіальної громади, і я 6 років займаюся проблемою сміття. І коли ти знаходиш людину, яка готова вкладати в кошти в переробку сміття, вони зразу запитують, а скільки у вас цього сміття є? От, і якщо будемо отак ми жити, працювати, що кожна громада буде йти сама по собі, то я думаю, це взагалі буде нереально затягнути інвестора. Це треба, наприклад, 3-4 громадам, які мають суміжні межі, об'єднуватися і спільно працювати в цьому напрямку, і можна буде затягнути не тільки українського, а, скоріше всього, європейського інвестора, який готов буде прийти і надавати кошти для цього, щоб побудувати завод по сортуванні чи по переробці сміття. Якщо брати досвід наших сусідніх країн, то в них фактично б'ються за сміття, бо його вже немає, його все переробили. А в нас його є дуже багато, і от ми над тим працюємо і говоримо своїми колегами, що нам треба кооперуватися, і якомога більша територія, тоді буде набагато краще завести інвестора, щоб побудувати завод і можна було це сміття переробляти. На території громади вже до іншої теми перейдемо. Є дуже багато ставків, і ви сказали, що багато отримуєте грошей з оренди землі. Якщо говорити саме про ставки, чи заробляє якось громада на них? Якщо взяти про ставки, фактично громада сильно на ставках не заробляє. Оскільки ми побачили, що найкраще управління водними об'єктами – це коли місцева громада про них дбає. Були такі випадки, коли ставок за смішні гроші пішов в оренду тим чи іншим людям, вони фактично хотіли його використати на всі 100%. Запустити риби, цю рибу виловити, продати, а не думали про благоустрій, і були проблеми, що місцеві жителі не могли на тих водних об'єктах відпочити. Ми взяли собі таке за правило, що якщо є населений пункт, якщо там є водна водойма, якщо місцева громада готова взяти і дивитися за порядком, за зарибненням, щоб не було браконьєрства, ми ті водні об'єкти даємо тим громадам, і вони за ними дивляться. Тобто в нас є дуже багато випадків, що створюються громадські організації рибаків. Ми на безоплатній основі, якби то цей ставок, вони знають, що він за ними закріплений. Їхня задача – це сміття, їхня задача – це благоустрій, їхня задача – зарибнення даного об'єкту. І знаєте, що дуже багато новин прочитала за останні півроку про те, що місцеві або чи то активісти, чи в принципі жителі ловлять багато браконьєрів. То вони, видно, в цьому зацікавлені, аби зловити їх, раз це повністю вже їхнє. Недавно був такий випадок, це десь ще перед Новим роком, в нас є такі гарне Павлівське озеро, це природнє озеро, також там немає орендаря, там є громадська організація, в яку ходять учасники антитерористичної операції, і фактично вони і своїм коштом, і спонсорським коштом, інколи я їм допомагаю, шукаємо кошти для зарибнення цієї водойми. І оце була така туманна погода, я тоді був відряджений в Черкасах, повертаюся з Черкас, дивлюся, щось поліція стоїть, куча машин, куча людей, думаю, що це таке? Ну я не зупинився собі, поїхав. Це вже була пізня поря. А це вказується, що вони зловили браконьєра, який надав збитки на понад 100 тисяч гривень. Тобто, і таким людям хочеться допомогти. Якщо говорити, в принципі, про Павлівську громаду, то я знаю, що там є ще багато джерел і що, зрештою, ще можна працювати над тим, над розробкою інших ставків. Чи не хочете рухатись в тому напрямі, чи немає такого у планах? Зараз у нас є село Милятин, там теж місцеві жителі згрупувалися, теж хочуть мати водний об'єкт. Ми зараз працюємо спільно із депутатом обласної ради і з обласним екологічним фондом, зробили проєктну кошторисну документацію. І, відповідно, будемо надіятися, що на рамках співфінансування 70/30 нам вдасться залучити кошти для розчистки даного водного об'єкту. Тобто, якщо є ініціатива від жителів, ми завжди її стараємося підтримати. Бо якщо, наприклад, люди не хочуть цього робити, а для них це зроби, воно служити довго не буде. А якщо є ініціатива, люди це хочуть, то ми завжди стараємося її підтримати.
Павлівська громада є частиною 30-кілометрової прикордонної зони. Хочу знати, в принципі, які з того можуть бути переваги для громади. Олено, можливо, ви розкажете трішки більше. Нововолинська, я так розумію, хоче з цього мати зиск. Лунали думки про створення якогось інвестиційного парку, от такої штуки. В принципі, ідея непогана, побачимо, чи зреалізується. Можливо, Павлівці якось можна було би це використати. Чи є якісь, власне, бачите, переваги? Для нас це є трошки проблема. Оскільки затягнути якийсь інвестор, який побудує завод, і це буде хоча б 100-150 робочих місць, і від цього буде зиск для місцевого бюджету, це є проблематично. Оскільки люди молодого віку їдуть за кордон, і от зараз випадки карантину показали, що ще до карантину багато молоді виїхало, і вже фактично третій рік вони додому не повертаються. І от я скажу, що це трошки є проблема. Але з другої сторони, це от люди часто бувають за кордоном, і вони дивляться приклад життя європейський, і вони стараються таке зробити в себе вдома. Тобто це благоустрій їхніх домівок, їхньої території біля житлових будинок. Тобто це якби теж є такий позитив. Просто я бачила, що учні Павлівської громади разом із учнями з польських міст висаджували спільно дерева і, в принципі, спілкуються, підтримують зв'язок. Я думала, що це, власне, пов'язано з цією прикордонною зоною, це, напевно, міста-побратими, наскільки це був виграний проєкт нашим Павлівським ліцеєм, і певна кількість дітей з нашого ліцею відвідувала своїх друзів в Польщі. Вони висадили алею в Польщі, і, відповідно, польські дітки приїжджали на тиждень до нас. Вони в нас також там екскурсії для них проводили, там вони спільно з нашими дітьми гралися, займалися. І в знак цього проєкту було висаджено дві алеї. Одна алея в Павлівці, а інша алея в сусідній країні Польщі. Дякую вам за відповідь. Ми були в Павлівці і запитали людей, що би вони хотіли змінити у своїй громаді. Дорогі. Що з того вийшло? Зараз подивимося. Питання болюче – це доріг, що зберіглися школи, з ФАПи так зберігалися, що наших людей турбується найбільше. Зараз наші жителі трошки не можуть привикнути до нового введення цей Укрпошти, що вже є пересувні мобільні, що людям незручно. Дороги треба. Куди саме дорога? На Зутрубок село. То там треба дорогу. Дороги, щоб були лучше. Куди саме? Та тут скрізь дороги, не такі, що отут на Іванич. Там і Іванич, як є дороги. Так, вся траса, що сюди, що туди, що в ту сторону, на Лукачі, на Горохів, дороги немає. Довше треба за документами чекати. Раніше, ще років 5 назад, я справку брав буквально за 5 хвилин вискакував. А тепер, поки в тих комп'ютерах, поки в тому всьому, то... Простіше стало, довідки, не треба їздити далеко, лікарня є на місці. Мені так все добре, хіба дороги. Куди треба зробити дорогу? Вон там біля моста. Там завжди такі ями, що там важко. Хотіла би, щоб в нас був клуб. А де це? Будинок культури. Ну, десь тут в центрі. Де концерти відбуваються? В школі. Так, перше і найпопулярніше, Олена вгадала традиційно, про що будуть говорити, це про дороги. Це найактуальніше питання в будь-яку навіть пору року. Сніг не допомагає його забути. Кажуть, уже станом там на початок 2022 року, що є якісь обіцянки зробити дорогу з Павлівки до Іванич. Чи дійсно це так? І, в принципі, про яку суму йдеться, хто саме повинен робити? Значить, обіцянка про цю дорогу – це є співпраця з народним депутатом України, також і службою автомобільних доріг. Це зроблено проєктно-кошторисна документація від Іванич до села Переславичі. Тобто це проходить через Павлівку на капітальний ремонт дороги. І також є співпраця і службою автомобільних доріг, і з нашим народним депутатом. Робиться проєктно-кошторисна документація на відрізок дороги від границі Володимир-Волинського району до села Павлівки. Тобто, якщо це буде все дійсно реалізовано, ми своєї сторони платимо за експертизи за тих проєктів. Якщо все буде реалізовано, то я думаю, що на кінець 2022 року в нас набагато покращиться ситуація із дорогами обласного значення.
Але крім доріг обласного значення, ще є дороги місцевого значення і дороги комунальної власності. І ви знаєте, трошки прикро, що фактично сільська рада повинна займатися ремонтом доріг комунальної власності. Але ми розуміємо, що є проблема доїзду до наших населених пунктів, і ми на правах співфінансування чи інколи самі проявляємо ініціативу і ремонтуємо дороги місцевого значення. Але є співпраця із службою місцевих доріг. От в 21-му році вдалося провести середньопоточний ремонт дороги місцевого значення Павлівка-Самоволя. Це в нас такий населений пункт на границі із Львівською області. Також було проведено тендер на середньопоточний ремонт дороги Клопочин-Колпитів на участку сіл Клопочин, Старий Порець, Криковичі, Тупилищі. В 22-му році ми працюємо по ремонту, будемо працювати по ремонту ще однієї місцевої дороги, це Орищі, Луковичі, Бушковичі, Маркостав. Це сільська рада, яка, можна сказати, примусово до нас доєдналася, бо це фактично одна сільська рада, яка лишилася в Іваничівському районі, яка вона не знала, з ким вона хоче бути. От. І також є багато ще проблем, це доїзди до наших сіл. Це доїзд до села Грушів, це доїзд до села Трубки, це доїзд до села Завидів. От, власне, про Трубки, якщо я правильно почула, питала і жінка в сюжеті, чи будете її ремонтувати? Ну, дивіться, значить, свого часу ми... Нам служба місцевих доріг дала кошти на ремонт іншої дороги. Це десь було, якщо я не помиляюсь, років 4. І ми свого бюджету виділили 250 тисяч і зробили ремонт Білощебеневої дороги до доїзду до села Трубки. Там десь порядку до 2,5 кілометри. Ну, але Білощебенева дорога – це така дорога, що вона довго не може служити. І там є проблеми. Ми фактично кожного року стараємося підсипати, погрейдерувати ті дороги. Ну, але на перспективу будемо робити все можливе, щоб можна було ті дороги Білощебеневі покрити асфальтним покриттям. А як щодо доріг у самій Павлівці? Чи в самому населеному пункті будуть ремонтувати якісь певні дороги? Значить, в 22-му році буде ремонтуватися вулиця 8 березня. Тобто ми зробили проєктну документацію на ремонт дорожнього покриття по вулиці 8 березня, оскільки крім самої Павлівки, в нас в громаді ще є 20 сіл. Тобто це 10 старостинських округів. І в нас так прийнято, що фактично кожного року якийсь із старостинських округ заходить державний мільйон і плюс кошти місцевого бюджету. І ми дочекалися, що в цьому році в село Павлівка заходить цей самий державний мільйон плюс кошти місцевого бюджету. І ми готуємо всі необхідні документи. Я думаю, якщо буде все нормально, то в червні місяці ми зможемо відремонтувати порядка 600 метрів комунальної дороги села Павлівка. Заасфальтувати вже, не так, біло, щоб... Ні, заасфальтувати. Якщо говорити, в принципі, про кількість грошей, яку може виділити громада на ремонт доріг в рік. Яка це сума? Ну, дивіться, у нас кожного року при закладанні бюджету ми виділяємо порядка від 500 до 700 тисяч гривень. Тобто, ну, це невелика сума коштів, але це йдуть кошти на... Ми, ну, там, купляємо щебінь, грейдеруємо дороги. Ми навіть свого часу за інфраструктурну субвенцію купили рециклер. Це така машина, яка варить асфальт. От, і в цьому році, в 21-му році, пробували ним працювати в селі Колуна. Це Колунський старостинський округ, і це досить непогано получається. От, то я думаю, що ми в 22-му році в тих селах, де є асфальтне покриття, де місцева громада буде долучатися, ми будемо купляти матеріали і, відповідно, спільно пробувати варити асфальт і проводити ремонт тих доріг. Мені здається, тут треба пояснити, напевно, глядачам, що так, всі, от скільки да, ми не бачили громад, всі мешканці кажуть, що дороги – перша проблема. Але вони мають зрозуміти, що це величезні гроші з бюджету, грубо кажучи, і навіть щоб зробити невеликий шматок дороги, витрачаються великі кошти. Іноді ремонти не робилися, ну, за попередніх влад, так, і відповідно громаді дістаються населені пункти з невідремонтованими дорогами, які були в такому стані, там, не знаю, 50 років, 20. І відповідно, ну, витрачати, не знаю, умовно, там, весь бюджет на те, щоб поремонтувати дорогу,
дороги, не виділивши кошти на інші соціально важливі сфери, ну, це буде якби помилкою. Тому, напевно, люди мають зрозуміти, що якби, ну, не лише дороги мають вирішувати, ну, місцева влада. Ну, якщо сам бюджет 500-700 тисяч гривень, то інколи буває, що 1 кілометр асфальту коштує більш ніж 1 мільйон, а то і більш ніж 2 мільйони. Тому розуміємо, що за ті гроші дійсно мало що можна зробити. Але керівники громад і, в принципі, старости, дуже часто, якщо ми їздимо безпосередньо в громади, то вони в сюжетах нам розповідають про те, що от даємо гроші не на свої дороги, а на комунальні. Тому що нам ставлять там ультиматуми через те, що якщо буде співфінансування, якщо десь погодитись зробити проєктну кошторисну документацію, тому ми до вас прийдемо і зробимо дорогу. Чому так трапляється і чи, власне, як погоджуватись чи не погоджуватися на такі ультиматуми? Олено, питання до вас. Що можете про це сказати? Я замислилася, тому що це відверто, ну, це теж ще одна проблема, тому що так, тому що в нас є, ну, це для тих глядачів, які розуміють, дороги, вони не просто дороги, вони дороги різних, умовно кажучи, рівнів, так, є державного значення, є комунальні, є місцеві, відповідно, за ними має бути, якби, кожен свій наглядач, відповідно, і той, хто буде відповідати за її ремонт. Але ми знаємо, що в нас, а як це, кажуть, в Луцьку все не по-людськи, але в нас в державі іноді все не по-людськи. Відповідно, виникає от така от ситуація, що різні установи хочуть, якби, щоб... Тобто, я би сказала, що громади, напевно, в деякій мірі стали заручниками тієї ситуації. Тобто, так, громади виявили власну волю, вони утворилися, утвердили своє право на місцеве самоврядування, але разом з цим правом вони отримали ще купу викликів. І дороги – це один з тих викликів, з якими доводиться, напевно, чи не найбільше боротися. Тут, до речі, дуже часто розвивається дискусія про те, чи спочатку не варто було їх там відремонтувати, бодай комунальні, а вже потім утворювати громади. Я теж, якщо можна, дам коментар на рахунок цього питання. У мене також є своя позиція. Фактично, от дороги місцевого значення і комунальні дороги. Так, ми повинні ремонтувати комунальні, але ми фактично працюємо над ремонтом місцевих доріг. Бо ми розуміємо, коли є проблема доїзду до якогось села, от у нас такі були випадки, доєдналася одна сільська рада, і, як зараз пам'ятаю, десь початок березня місяця, і така колебання, що не може проїхати автобус. Ну, що треба робити? Треба ліквідувати це все. Ми там зв'язалися з одним підприємцем, говорить, нам треба вивезти тон 50-60 щебня, щоб можна було відновити рух. Він каже, я цього робити не буду, чого? Бо каже, зараз модно все на телефон, і скажуть, куди ви закопуєте гроші. Ну, але ми це мусили зробити, і ми це відповідно зробили. От, до чого я веду? Що, мені здається, цей державний фонд, який йде на ремонт місцевих доріг, потрібно було б поділити слідуючим методом. От, щоб ті дороги місцевого значення, які є в нашій громаді, ми готові їх прийняти до себе на обслуговування, бо ми фактично їх і обслуговуємо. Коли є проблема зими, коли перемети, там люди до кого телефонують? До голови. Ах, ви такий висякий, нас перемети, ви нічого не можете зробити. А ми ж не пояснюємо, що бачите, там тендер виграла така-то фірма, ця фірма не має можливості. От. І щоб нам передали дороги на наше утримання, і ті кошти, які йдуть на утримання тих доріг, також нам дали. Мені здається, це було б набагато ефективніше використання коштів, бо ми на місцях набагато краще знаємо, яку нам треба дорогу першочергово ремонтувати, яку другочергово ремонтувати. Тут таке питання, тобто дороги є, кошти є, ну і відповідно ті кошти так розподіляються, тим більше, тим менше, і не всі можуть домовитися, не всі можуть спрацювати. А це було б оптимально. Тобто от вам 200 кілометрів доріг, от вам, наприклад, 10 мільйонів гривень на утримання тих доріг, і ви до нас не ставте питання. І це б наша була б головна біль, ми б знали б, чи їх зробити поточний ремонт, чи треба було б робити якусь дорогу першочергово капітальний ремонт. Ми б планували б, що нам робити зимою, як нам боротися з снігом, чи нам косити узбіччя, чи нам рубати зарослі, які є біля наших доріг. Але якщо йдеться про передати місцеві на комунальні, то будуть навпаки казати, що це ж вам більше клопоту, тому що вам більше доріг ремонтувати. Ну, але це фактично ми це робимо. Ми фактично ті дороги, ми їх обслуговуємо.
Просто так би контроль був в один в одних руках, грубо кажучи. Ще в сюжеті чули про будівництво клубу, щоб хотіли, щоб він був. Насправді, до того, як ми поспілкувалися з цією жінкою, я була переконана, що він є просто десь не в центрі громади. Ну, як так сталося? В нас, так як я вже говорив, крім села Павлівки, є ще 19 населених пунктів, і фактично всіх є клуби або будинки культури. Так сталося, що в самій Павлівці клубу немає. Ну, він колись був, але було прийнято рішення, що він знаходиться трошки в аварійному стані, і було прийнято рішення, що його треба продати в приватні руки. Його, відповідно, продали, і вже не лишилося цього клубу нічого. І ми знаємо, що це є трошки така проблема, що немає клубу, бо дійсно центральна садиба, має бути велика актова зала, мають бути гарні концерти, мають бути... Ну, наприклад, там провести звіт свій, чи зібрати громаду, немає де. І ми в 2021 році почали працювати над проектно-кошторисною документацією по будівництву центру дозвілля Павлівській громаді. І так можна сказати, що нам повезло, що Міністерство культури в 2022 році при прийнятті бюджету було заложено немаленька сума коштів для цього, що ми будемо мати можливість взяти участь у конкурсі. І я думаю, що нам може повести і наша така ідея і бажання наших місцевих жителів вдасться реалізувати. Тобто ми над тим працюємо, і я надіюся, обіцяти не буду, що 100% ми в 2022 році побудуємо класний клуб, але буду робити все можливе для цього, щоб він нас був. Йдеться про будівництво знову? Чи... Так, знову. Тобто в нас в центрі є колишня бібліотека, це таке маленьке стареньке приміщення, може ви його замітили, все гарно, і така стоїть невеличка хатинка. І ми на цьому місці хочемо побудувати будинок культури. Це буде двохповерхове приміщення, навіть працюємо над тим, щоб зробити там дві кімнати хоспісу. Тобто, так як я вже говорив перед тим, що працюємо над розвитком туризму, тобто я розумію, що потрібні такі місця, щоб людина могла приїхати і мала де переночувати. В принципі, якщо говорити про це, то зрозуміло. Єдине питання, чи вже є проектно-кошторисна документація? Вже кажете, що щось... Проектно-кошторисна документація доходить до свого фінішного кінця. У нас була проблема із земельною ділянкою, бо конфігурація земельної ділянки трошки не відповідала тим вимогам, які були потрібні для будинку культури. Ми це все виправили. І я думаю, якщо все буде добре, то на початок лютого вже і проектно-кошторисна документація буде дороблена і буде знаходитися на проходженні експертизи. Орієнтовна вартість цього будівництва – 18 мільйонів гривень. Дуже багато грошей, але сподіваємося, що держава його зможе фінансувати. Ми анонсували наш ефір і до нас зателефонували мешканці села Кучків, які просять допомогти посприяти обгородити місцеве кладовище. Кажуть, що йдеться хоча б про матеріали. Чи зверталися вони до вас з тим проханням і от що, власне, можете сказати? Знаю цю проблему. Так як я вже говорив попередньо, це не село Кучків, це вулиці Лесі Українки, села Переславичі, але місцеві люди з тим не згідні, вони говорять, що у нас село Кучків, це досить таке активне село, і ви знаєте, і досить подобаються люди в цьому селі. Вони невеличким селом могли зібрати кошти для будівництва каплички. От, і в них зараз стоїть ідея огородити цвинтар, який знаходиться по трасі Горохів-Павлівка. Ну, ми вже з ними про це говорили. Я думаю, що тут я вже можу пообіцяти, що таким ініціативним людям ми зможемо частину коштів допомогти на обгородження цього цвинтаря. І ще вже про, якщо про цю обгородження цієї території вже давно говорили, наскільки я розумію, то от новина буквально кількох днів про підвищення заробітної плати медикам, про те, що лікарі будуть отримувати 20, медичний персонал 13,5 тисяч. І ви вже на початку нашої розмови говорили про те, що НСЗУ не фінансує ФАПи. І так само, наприклад, якщо є якась амбулаторія, то НСЗУ заробітну плату там одному лікарю, ну там максимум двом-трьом медсестрам, а вже тій людині, яка працює у ФАПі, фельдшеру, зарплату платить громада.
І тим більше, якщо вона підвищиться, то може йтися і про скорочення персоналу. Що скажете? Надіємося, що я за це, щоб наші медики отримали такі високі заробітні плати, бо вони фактично повинні такі кошти отримувати, бо зараз період пандемії цього коронавірусу фактично медики беруть ці удари на себе. І я надіюся, що якщо буде піднята заробітна плата медсестри 13,5, лікарі 20 тисяч, я думаю, що держава нас не лишить на самоті з тим підвищенням заробітної плати і буде нам допомагати. Бо якщо це все ляже на плечі органів місцевого самоврядування, то ви знаєте, це досить буде боляче для нас. Оскільки ми, як я вже говорив перед тим, що ми працюємо над створенням свого центру первинно-медико-санітарної допомоги, у нас на 9 тисяч населення є 3 амбулаторії і 3 лікаря. Тобто, якщо зробити ті всі розрахунки математичні, один лікар, 2 тисячі декларацій, начебто це вистачає, але насправді цього мало. Ми зараз працюємо над залученням додатково ще лікарів. Я думаю, що коли ми створимо центр, нас буде ще і в амбулаторіях, і терапевти, і працюємо із інститутами, щоб молодих спеціалістів направляли до нас. Ми стараємося забезпечити їх житлом і відповідними умовами роботи. Але крім амбулаторій, в нас ще є багато фельдшерсько-акушерських пунктів. І це, яке б село ти не поїхав, це питання номер один, що в селі повинен бути медик. І ми над тим, задумалися, і ми свого бюджету даємо кошти на утримання ФАПів і на виплату заробітної плати тим працівникам ФАПів, які надають медичну допомогу по селах. Якщо ж це піде таке велике підняття заробітної плати, ми будемо робити все можливе, щоб вони лишилися, але це буде досить велика проблема для нашого бюджету і, я думаю, не тільки для нашого бюджету, бо жодна із громад не буде мати можливості додатково виділяти такі кошти, щоб платити такі заробітні плати. Я думаю, що Національна служба охорони здоров'я перегляне вартість своїх пакетів. Я думаю, що вартість пакетів зросте і, відповідно, частину співфінансування цієї заробітної плати ми мусимо взяти на себе, а левову частку цієї заробітної плати, я думаю, буде йти із державного бюджету. Я просто знаю, що багато громад з лютого місяця вже 2022 року скоротили ФАПи, очікуючи того підвищення заробітної плати. І, наприклад, знову ж таки, повернусь до Олицької громади, де була експерткою пані Олена, то дійсно йшлося про закриття 4 ФАПів фельдшерсько-акушерських пунктів на одну громаду. Це досить велика кількість. Тобто зараз про жодне закриття не йдеться. Ні. У нас навіть є один населений пункт, село Жашковичі. Зараз там немає працівника ФАПу, але ми, ті працівники, які з ближчих сіл, туди їздять 2 рази в тиждень. І я вже думаю, коли буде наш центр первинно-медико-санітарної допомоги, ми будемо ставити питання, щоб там була місцева жителька і надавала медичну допомогу для працівники, для людей місцевого села. У нас є тільки села, де працівники ФАПів знаходяться в декретній відпустці, і там є така досить велика проблема, що немає людей із медичною освітою. Фактично ті села віддалені, і дуже проблематично туди когось затягнути з молоді, щоб хтось туди йшов, працював і надавав медичні послуги. У нас є такі проблеми. Але я думаю, що ми будемо з ними працювати, щоб цього не відбувалося. Ще такий приклад. Луковичівська сільська рада, яка до нас доєдналася самою останньою, там пішла на пенсію медичний працівник, і там дійсно проблема. Там немає людини, яка має медичну освіту. І ми мусимо давати надбавку фельдшеру села Орищі, який там 2 рази в тиждень іде в цей населений пункт, але все рівно надає медичну допомогу людям. Персонал – це дійсно велика проблема. І коли ви сказали про те, що лікаря приваблюєте житлом і хорошими умовами праці, то одразу зрозуміло, що швидше за все ви його знайдете швидше, аніж ті люди, які житлом не забезпечують, і ті громади. Ще зараз поговоримо про переваги центру у своїй громаді, а не співпраці з Іваничівською, наскільки я розумію, громадою і Іваничівським центром надання медико
надання первинної медико-санітарної допомоги. Правильно? Іваничі зараз у вас? В нас так. Зараз, в нас воно як було? Спочатку був Іваничівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Тоді, коли пішла реорганізація районів, він став Володимир-Волинським центром первинної медико-санітарної допомоги, що не дало можливості нам його фінансувати, і тоді виникали деякі проблеми по виплаті заробітних плат і по виплаті енергоносіїв. Ми спільно із нашими колегами, це із Іваничівською селищною головою і Поромівським сільським головою, відвоювали це питання. Фактично він перейшов на баланс до Іваничівської селищної ради. У нас зараз з ними якби таких проблем немає. Ми домовляємося, воно все функціонує, але я бачу, що в нас велике розгалуження, багато ФАПів, і я довго думав, радився із своїми колегами, із депутатами, і ми 24 грудня, коли приймали бюджет на 22 рік, прийняли таке важке для себе рішення про створення свого центру. Тобто тут проблем немає, що краще, не краще, там, чи вони нас ображають, чи ми їх ображаємо, але, ви знаєте, якщо своє, то воно якось і рідніше. Ще хочу запитати і повернутися до підвищення заробітних плат. Чи вже зараз в громадах говорять про переведення на півставки? Бо знаємо і чули про таке, про скорочення певного медичного персоналу, бо все-таки потрібно платити заробітну плату. Ну і, власне, про закриття ФАПів. Можливо, ви, Олено, знаєте про це щось більше? Поки що таких думок, в принципі, багато не лунає. Але тут ми говоримо про це кілька разів. Минулий раз говорили, от є популізм, так? Тобто ми чуємо, як це виглядає з екрану телевізора. Медикам підвищать заробітну плату. Класно, все, всі молодці, там, на прапор це. А коли це виглядає в реальності, тобто де громаді там ще взяти коштів, то це виглядає зовсім іншим. І, на жаль, чимало рішень в нашій країні виглядають саме так. Тобто лунає якась класна популістична заява, а насправді громадам потрібно вирішувати свої проблеми самі. Я тут швидше би казала так, що тут, напевно, кожна громада має вирішити для себе. Тобто для кожної громади має бути своя схема, як і там в освіті, так і своя схема в медицині. Тобто потрібно подивитися, наскільки має бути розкладка амбулаторій і ФАПів, щоб це було, і, грубо кажучи, якщо так можна сказати, економічно вигідно, так і по грошам, і, в принципі, щоб вона забезпечувала людей медичними послугами. Так, хтось віддав медицину для цю функцію для іншої громади, але, як ми вже обговорювали тут кілька разів, це вже не такий і хороший приклад, але, знову ж таки, це залежить від людей. Хтось там подумав, що як це своє краще, тобто ми сьогодні говорили про дороги, можливо, напевно, коли ти сам будеш контролювати це, і ти будеш там приймати на роботу того головного лікаря і розуміти, з якими людьми ти співпрацюєш і які люди надають твоїм мешканцям ці послуги, то, можливо, це буде кращий варіант. Можливо, так. Це буде дорожче, але все ж таки краще. Тому що, наприклад, позитивний приклад, от в Прилісному у них теж якби своя медицина, і вони теж зацікавили лікаря, який, здається, приїхав, якщо я не помиляюся, за 150 кілометрів в ту громаду на достойну зарплату. Тобто, я думаю, що тут треба шукати, як і зі всім, тут треба шукати такі варіанти, які будуть влаштовувати і керівництво громади, і людей. Вже на сам кінець нашої розмови хочу запитати про те, які проєкти, в принципі, точно будете реалізовувати у 2022 році, і от що для вас є у пріоритеті на цей рік? Це дуже таке, знаєте, важке питання. І загальне питання. Тобто є дуже багато ідей і дуже багато чого хочеться зробити, але в першу чергу я хочу реалізувати проєкт, щоб це був такий проєкт не проїдання, а проєкт залучення коштів. От ми зараз думаємо над створенням центру креативної економіки, так як я вже говорив попередньо, перед тим у нас є господарство Порецьке, яке займається органікою, і фактично біля цього господарства дуже багато, є населені пункти, де дуже багато землі обробляють місцеві жителі. Тобто вони господарюють одноосібно. І ви знаєте, прикро дивитися, що ті люди заробляють тоді, коли не урожай, або коли не вродило. А коли все вродило, то вони заробити не можуть. І от ми хочемо зараз розробити такий кластер, щоб можна було запропонувати
ідею чи якийсь такий продукт, щоб Павлівську громаду на теренах України знали по цьому продукту. От, і ми от зараз таке хочемо розробити, і вже на 20 січня домовлено про зустріч. Я думаю, ми вже почнемо щось обговорювати, про щось думати, щоб був своєрідний розвиток. Бо якщо ті люди будуть виробляти інклюзивний продукт, який буде мати потребу, відповідно, вони будуть отримувати доходи, відповідно, будуть ті доходи тратити в наших магазинах, і ми будемо від цього мати більше доходів в місцевий бюджет. Ну і ще один із таких важливих проєктів – це ремонт доріг. Тобто ми працюємо в цьому напрямку, я думаю, що будемо непогано працювати в 22-му році. Ну і це культура. Це будинок культури, який має стати упорним. І я теж буду робити все можливе, і думаю, наші працівники, щоб вже чи в 22-му, чи в 23-му році дійсно цей будинок культури був в центральній садибі в селі Павлівка. І ще про зелений туризм. Думаю, ми з Оленою будемо перші, як тільки коронакриза мине і нарешті відкриється це підприємство, і будемо пробувати цей, як ви кажете, продукт, який унікальний буде на всю Україну. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам, глядачі, що були з нами по той бік екрану протягом цієї години. Приєднуйтесь і дивіться нас вже наступного четверга. Можливо, ми будемо говорити саме про вашу громаду.